підходимо до школи до 1-3, там можемо рано йти, бо я мусимо особи в школі, щоб не піти до обчитого місця. Так що входив, але це все з дому, матка була рада, що це перевчили її цей, бо лісничко було на лісничку. А це ще не було лісничко, що дзеці католицьке у жидок мали шансу, а сицеяку. Я сам мав таку шансу і остатні дзеці католицьке, то жидок, ми ходили. Прийшли кози до Спашвіцька, то коли то було, а записали дзеці для Андрейковитого Гарсма, а долу Марошок по оправі стані долу йшли двоє чернітів. Мали пушки на плецу, бо так, як пізнати, люди. А вони бачили такі 20 рочних хакістів. Ну, хто маєш запалювач? Скажи вам, так все, так. Скажи вам, так що все, ну як? Ну так що, там вам повім. Пуздру мав, на шпарі вчата фарба була. Тобто пуздру мав, що ще нам шпарі давала. Ну, ну-ка, сам дав вату. 8 квітня вночі, а те, що 8 квітня, там було 30 утварів, аж у кумерці на борці, 8 сочі, всичко можна, летецтво, всичко можна, всичко. Генерата, а 9 мая не мали, зараз оцвали 8 мая, але 9 квітня оцвали бригадку воєнську не мали. А ми сме, як летецтво, вирали перше місце в бородовій місці, в Токіні гор, а і наш мали на двойку, бо пограничали що перші, так вони були перші, а ми ще були. Було 30 утварів там, зараз не були ще сочковиця. Так, я просто посилаюся на прийом, що ми зробили на